Укроборонпром цьогоріч збільшить виробництво нових танків «Оплот» у 25 разів. Про це заявив генеральний директор концерну Роман Романов. Якщо торік заводи випустили лише 5 новітніх машин, то тепер 120. Крім того, заводи, які раніше, модернізують велику кількість старих машин Т-64. А ще у планах налагодити серійне виробництво бронеавтомобілів «Дозор», а наступного року запланували випустити нову станцію радіолокації.